Партія «Батьківщина» вимагає провести негайне розслідування стосовно посадовців Міноборони і Укроборонпрому, які причетні до незаконного продажу української зброї. Із такою вимогою Юлія Тимошенко та її однопартійці сьогодні звернулися до Служби безпеки України. Вони зустрілися із Валентином Наливайченком і, окрім заяви про злочин щодо торгівлі зброєю, передали депутатський запит з проханням надати повну інформацію про те, яку зброю хто і коли продає в Україні. За даними, які отримали у «Батьківщині», під час війни на сході Міністерство оборони та Укроборонпром начебто розпродали понад 35 тисяч автоматів АКМ, понад 1200 гранатометів, 60 протитанкових ракетних комплексів, 10 БТРів і навіть 2 вертольоти Мі-8. Не виключається, що ця зброя продавалася п'ятою колоною Кремля в українських силових структурах, в тому числі тим бойовикам, які ведуть війну проти України, які вбивають сьогодні громадян України, а також військовослужбовців. Це державна зрада за рахунок послаблення оборони країни.